глянь, знімає. А я не бачу. Да, щось знімає. Да, горить. Ну все.
я все думав, як знайти підход до води. Прям лодка. А? Прям лодка. Да. Та тут непогане місце, бля. Що? Хороше місце, бля, можна було перебачити, щоб було время. Що тут за риба? Карась стопудово. А тут все, що хоч може бути. Я колись тут, коли він дурив, ще на універсальній режимі, напитався приїхати далі. Тут вже було затоплено цей кусок. А цей кусок був ще не затоплений. Диви, да тут проходить, тут можна кинути лодку і туди пробитися. З заводів ці. Ну да. Йопта. Опа, дивись, які малька. Риба. Чувак, да тут риби може... А тут і так дофігіща. Вона в таких містах карася тут як грязі. Воно і прилічно плаває така. Чу, що ти мені не сказав, що це місце? Так я не знав, що тут ще риба є. Я бачив болото як болото. Це ж в таких болотах риба є. Так, раніше воно було менше. Це завод. Тут і щука може бути. Береш отаку